Пам'ять Георгія Гонгадзе вшанували в Тараші. Голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець завітав з подарунками в навчально-виховний комплекс номер 1. Ставищенські МНСники зібралися на урочистості з нагоди Дня рятівника. Наші фармацевти уважні, чуйні і відповідальні. Представники фармацевтичної галузі Таращі поділилися про свою роботу. День донора провели в поліклінічному відділенні Ставищенської центральної районної лікарні. Зелені легені планети оберігають, примножують і рятують працівники лісової галузі.